Доброго ранку. 8:30 на годиннику. Спав я чудовенно. А ось що мені снилось. Я виспався. Вибачаюсь за свій вигляд, ще не вмивався. Оце що я подумав. Ріточку невірно батьки назвали. Треба було назвати Соня. Це їй більше підходить. Як її розбудити? Вчора казала, будемо плити більше. Прокинемось раніше. Ну таке діло, нехай спить. А я зараз вам зроблю ранковий огляд нашої галявини. З місцем нам підвезло. Ніхто навіть з рибалків не приїхав, не розбудив нас. Ми використали буквально пару чужих дровин, бо я назбирав з вечора. Наш намет, не дивлячись на те, що вже скоро 9 година, в тіньочку. Повісили сохнути речі. Мотузочка це наша бойдарка. Поскладені речі. Ось так розташували спінінги. Із неприємного я вчора спалив оцю штучку. Прийдеться її заміняти на нову. Ось так виглядає тут річка Десна. А ось так виглядає схід до води. Я починаю потрішечки збиратися, приводити себе до ладу, збирати речі. Якщо ми сьогодні вирушимо в 11 годині, то це буде дуже непогано. Покажу свої рибальські снасті. Кукан, не факт, що пригодиться. Застіпки. Ось стільки силікончику я взяв. Поводок металевий. Ось такий флюр. Мультитул. Хантер. Рулетка. Це зараз по правилам. Ну це ножиці. Кусачки. Які є, такі і взяв. Їх треба в аптечку покласти взагалі. Гачки витягати. Ось такі в мене мікроколивалочки. А ось це якраз я просушую оберталочки. Деякі з них придбав у флагмані, деякі у Ібісі. Вони в мене новенькі. В оцієї коробочці їздять. Ну, а це мої воблера. Двостороння коробочка. І все це, окрім воблерів, в оцієї торбочці їздить. Що я скажу? Снастів можна брати набагато менше. А якщо риба клює так, як зараз, то взагалі можна не брати. Як взагалі ми збираємось в сплави і в подібний відпочинок? Коли там, наприклад, на велосипедах, на природу виїжджаємо. У нас є список. Ми його коригуємо обов'язково перед поїздкою. І декілька разів все перевіряємо. І тоді нічогісінько не забуваєш. І з кожним разом вчимося брати все менше і менше. Зайве не потрібно. Хтось з цього посміється, але я рекомендую. Досвід показує, що забув якусь дрібницю і відпочинок може бути зіпсований. Всім привіт! Деяким жіночкам, щоб привести себе в той стан, яким ми їх знаємо, треба годину над собою працювати. А деяким треба зробити отак. Раз, два, очі потерла і все, вона знов красива. Як спалося? Чудово. Я б іще поспала, аби не деякі люди не... Байдарка вже на воді, зараз буде завантаження. І паралельно дозбіруємось і їмо. На ходу. Бо хтось дуже довго совається. А хтось дуже довго спить. Ранково-обіденний перекус. Ковбаска, сирок, чайок і кава. Я не люблю давати поради, але так як у мене
трішечки є досвід сплавів, то дещо розповім. Коли пливете, то треба плити в сухій білизні. Покупалися, насухо витерлись, наділи сухеньке, поплили. Якщо в мокрому, поміж булок понатираєте. І якщо вже так трапилося, то возіть в аптечці дитячий крем, він допомагає. У мене бувало, на ніч помазав натертость, на ранок уже все добре. До речі, аптечку возіть обов'язково. Якщо не вмієте плавати або погано плаваєте, або навіть коли добре людина плаває, але вода холодна, то тоді обов'язково спас-жилет. Жилет – це життя. Не думайте, що щось може трапитись, тільки не з вами. В мене в досвіді були такі моменти, що я набирав повний човен води, і добре, що я вмію плавати, вода була тепла і все було добре. По холодній воді все б могло закінчитись дуже плачевно. Також раджу ті, хто бухає, бухати вже терпіти до вечора. Приплили на галявину, відпочивайте. Ми, наприклад, з кумом Віталієм і з Рітою до цього прийшли. На воді вдень не бухаємо. Вечір настав, будь ласка. А в цьому сплаві взагалі на суху. Ріточка забула дома бухло. Ну і від себе додам, що на суху це не є погано. Зовсім по-іншому дивишся на світ, ти бодріший, ти веселіший, все нормально. О, красота! Тарас вирішив байдаркою не пливти, а так. Галявину, як завжди, залишаємо краще, ніж була до нас. Але б я сюди ціленаправленно не їхав би. Чому? Бо тут дорога. Я б на декілька днів сюди б не їхав. 11:30 ми вирушили. Ріта, я предлагаю цей обрив проплисти, а там далі вже будемо трохи рибалити. Що скажеш? Добери весла в руки. Сьогодні вітер, і він може грати порою проти нас. Ми вирішили надягнути перчаточки. У нас вони велосипедні, але ви знаєте, руки трішечки понатирали. Так що побачимо, як воно в них буде. Як тобі сьогоднішнє місце? Чудово, мені сподобалось краще, ніж. На пляжі? Да. А чому? Бо тут тіньочок. Ну так. Да. Ні, на обриві зручніше. Чому? Там завжди менше комарів, там лісок може бути. На пляжах це крайній випадок. Плюс пляжа це зручніше човен зносити. Єдиний плюс. А так і пісок на зубах скрипить. Я полюбляю більш на обривах. Придумав рушничком ноги накрити, бо попалені. А Ріта навпаки загора сьогодні. Вона ж рак по гороскопу, хоче бути червоним. Пливемо, рибалимо. Місця, типічні місця для головня. Жодного тичка. Мені оце цікаво, де те гівно, щоб з'їсти і на якусь ржаву оберталочку ловити. Це тільки кум так може. Реально, колись поїхали на жереха в такий період, коли жерех не клює. Кум зловив. Має в арсеналі один спінінг, дрин, 2 оберталочки і ловить рибу. Попереду нас шикарний, здоровий острів. Виявилось добре те, що ми зупинились саме там, де були. Бо далі купа місць і всі зайняті. Так що нам з ночівлею повезло. Попав, просто чудово. Ні, немає ні клювання, ні тичка. Я воблера зачепив. Рітуля працює рятівником. Ну що там? Нічого. Молодець.
Ось шикарна струя. Шикарний закид там, де крутить. Взагалі ноль. Переходимо на коливалочки. І я, і Ріта. Ріта, ти їми ловила колись? Ну так, Коливалочками? ну да. І що ти ловила? Я не пам'ятаю. Окуня, наче і щуку. Чи ні? А мені здається, ти всю свою рибу на воблера ловила. Я вже не Коливалочка все то саме, але повільніше тягнути треба. Дуже високий обрив і красивий сосновий ліс. Тут на нас вітер дує, тому я 100 раз хочу грибанути. Раз, два, раз, два. О, трішечки пішли проти вітру. Командир, купатися будемо тут? Так, будемо купатися. Причал. 3,5 кілометра проплили за 50 хвилин. Наче й швидко, наче й ні, не зрозуміло. Ти можеш отут купатися, Ріта. В дитячому басейні. Ми знаходимось на необітаємому острові. Ну, а далі підуть знайомі мені місця. Я тут сплавлявся колись на човні. Сьогодні розмовляли з деякими рибалками на човнах теж. По рибальці у всіх майже 0. Один, правда, на тролінг зловив окунця і щучку невеличку, шнурка. Зачепив оберталочку, ходив спасати. Я чомусь думав, що на байдарці ми будемо десь 15 км на годину спокійнисенько йти. Ні, 5, 6, 7, майже те саме, що й на човні. А зараз ми пропливаємо, бачите, гребля така, і там залив по ту сторону. Я тут пішечки гуляв. А це, я так розумію, планувалось колись побудувати переправу, а може колись і була. На правому березі Воропаїв село. Ну це острів, а там далі літочки. А ти що, знову спать зібралась чи що? Даш паспорт, я піду в ЗАГС, переіменуємо тебе на Соня. Острів Святого Валентина. Або Святого Тараса, або ще когось. І на острові бачимо присутність відпочиваючих. Всі вони добрались на човнах сюди. Один острів, другий і третій. Вода розрізала. Був один суцільний. Ось люди відпочивають, навіть сходи з дерева зробили, з перилами. Пришвартувались на одному місці, де я неоднократно відпочивав. Берег змінився з останнього часу, коли я був. Вода впала. Ось така тут галявина. Тут є погреб. Чистенько, бо тут відпочивають не свині. Ця галявина була побудована вже років, мабуть, з 10 тому. І предполагалося, що тут буде відпочивати велика кількість рибалок. Ну, раніше так і було, але зараз вже все в занедбаному стані. Ну як тобі галявина для відпочинку? Так собі. Хотілося б щось краще. Ну так, да, ми з тобою знаходили кращі місця, але тут є свої переваги, свої мінуса. Це в мене товариш тут любить відпочивати, давно з ним не зв'язувалось.
Якщо дивишся, Олег, привіт тобі. По праву руку у нас села Пірново і Воропаїв. І тут через те, що гарний доїзд, забиті всі галявини. Всі. Навіть з поганими виходами до води, на пляжах. Людей дуже багато. Ріта виявила бажання купатися. Туди глибоко. Це, я так розумію, щоб катера у воду спускати. А, он чийсь там тин на бережку. Незаконно побудований, мабуть. А може законно, хто знає. А це, мабуть, пляж Пірново. Ого. Вон, дивіться, що твориться. Вон. Диви, Ого, який. ого, дивіться. Може там водолаза не риба. Рознюхали, що на березі тут є ларьок, де ми зараз купимо морозиво. Припаркувалися біля, корабель називається Баракуда. Затарилися морозивом, купили чай, Аж настрій піднявся у мене. а в мене він і не падав. А в мене впав. Чого? Бо риба не клює. Збігав ще, взяв морозива, це тут поруч. Згадую наш перший сплав на байдарках. Років 10 тому кум Віталій організував сплав, радянські байдарки, нас вивезли, річка Сейм. Було десь 13 чи 14 людей нас, але було дуже-дуже дружньо. Всі робили своє діло, горілочку пили. Ну, нам дуже подобалось. Може, колись ще будуть гарні часи і подібний сплав ще повториться. Тут така широка ріка. І нема течії, так що прийдеться нам маслати. Дуже-дуже людяно тут. І незважаючи на те, що на тому березі острів, всі галявини зайняті. Ще такої високої кручі нам не траплялось на маршруті, так? Ні, не було такої. Там прикольно відпочивати, але спускатись і підніматись до води – це ще той квест. Сука. Зацепив, треба плить, відчіплять. Не любимо ми це діло. Спасли коливалочку, Ріта відразу ноги догори, а Тарасику треба вигрібати, ось бачите, на кущ нас занесло. Опа. Ось і добре. Сорочку намочив, ну, така жара зараз швидко висохне. І це серйозний такий залив, він тягнеться далеко. Попереду в нас дуже красива коса, це острів такий. Але ми пливемо далі. Тут не пляж, але велика кількість народу. Ну як, купатися тут зручно, мілко. І це село Вища Дубешня поруч. Сіли на міль, але ж у мене є бурлак, Рітуся. Вставай, бурлак! Да, тут і мені прийдеться вставати. І взагалі тут прикольно для покупатися.
Ось бачите, яка глибина. І це я стою посередині річки. Ступенька, да? Ріточка сіла на міль посеред річки. Он той берег, а он той берег. Мені цікаво, як ти будеш залазити з такої глибини. Дивись обережно. Показуй мастер-клас. Дивись, не переверни. Опа! Фух. Чай ще холодний. Те, що треба. Відпочиваючи стоять. Такий в них зовсім невеликий клаптик берега. І я нарахував в них 9 спінінгів. Коса така окрема, спінінги стоять у людей. На березі в тіньку розташувалися. І ми колись тут з товаришем Михайлом приїжджали весною, ловили плотву. Дуже точно закинув. Легендарний воблер. Коротше, прикол. Був чабік. І нема чабіка. Як воно так сталося? Ну, я навіть не знаю. Якось так розмикнувся цей карабінчик. Обідно. Ну, хрен з ним. Ну ось, річка Любич, Рать її ще називають, впадає в Десну. Я тут пару раз бував, на велосипеді приїжджав. В минулому році з Олександром ми тут катали. І тут вже починається цивілізація. І думаю, вже буде людей багато на берегах. Такі опори. А на іншому березі нема нічого. Я думаю, це колись паром був. Село Літки. На пляжі народу, як я і казав, все більше і більше. Але ж тут бази. Можливо, це люди, які відпочивають на базах. Вже з кілометр пливемо. І це мені нагадало, як пляжі на морі. Відкрив мапу, подивитись, де ми є. По ліву руку зараз починаються якісь дачні ділянки, і це буде 1, 2, 3 кілометри ми по ліву руку не зможемо знайти собі місце на ніч. А на правому березі, дивіться, взагалі немає під'їздів до води. І скоріш за все не буде місць, де можна заночувати. І тому треба прийняти рішення, чи десь тут падати, чи нажимати на весла. Тільки пробалакали, а тут на правому березі така коса, можна і намет десь поставити буде. Може тут? Ні. Зліва буде шум, гам, музон. Поплили, налягаємо. Покраще педалі на велику крутити, чи веслом маслати. Ну, легше, мені здається, що педалі. Бо веслом махати без привички тяжкувато. І це довго без не звички, промахаєш. да. А так, я думаю, якщо потренуватись, то нічого страшного й нема. Ну, на моторі б краще було.
Вже 2 виходи проплили на берег. Ріта каже, ні, пливемо далі. Щоб завтра менше гребсти було. Ну і тут людяно. Ну я згоден. Чужий музон нам не потрібен. Побачили острів піщаний. Зараз праворуч його обійдемо. Дивлюсь, там намет стоїть. І така думка, може там і справа десь місце є. І для нас. О, я побачив, там собака бігає. Ні, Ріта, я туди не поїду. На мапі цього острова нема взагалі. Зупинились на острові, якого на мапі немає. І оце думаємо, чи тут заночувати, чи гребти далі. Ріта, яка твоя думочка? Я б ще проплила. Значить, поплили. Проплили за сьогодні 24 кілометра. Після літок стільки народу на берегах, на пляжах. Я стільки людей на Десні ніколи не бачив. Пришвартувалися чергову галявину глянути. А це чи край села, город чийся. О, а тут взагалі щось модне, шлагбауми. Може треба наглішими бути, ставати десь. Ми ж не до людей на територію ліземо, під забором став, да і все. Сіли на міль, знов пхати. Ого. Ну ні, іде потроху. Красиві місця пропливаємо, але не для ночівлі. Знайшли собі, наче й непогана пристань. А тут, ну, тупо дорога. Пройдусь я пішечки. Подивлюсь, може щось і знайдемо. Я йду, а Ріточка десь попливла. Ріта! Ти далеко вже! Я тебе не здогоню, не спіши! Десь пришвартовуйся! Іду собі бережком. Думаю, що Ріта десь позаду, а вона вже попереду. Так що вертатись не варіант. Треба десь сідати в байдарку до Ріти і гребти далі. Це в сплавах завжди така проблема. Знайти на вечір місце. Витрачаєш на це час саме тоді, коли риба клює. Сама активна фаза. Шишки до води далеко не варіант. Давай глянемо, може там дорога, може ні. Швартуємось. Знов я йду по берегу. Тут дорога, йду далі, може щось буде. Знайшов я галявину. Тупікова більш-менш. Байдарку затягнути тут можна буде або тут, або правіше. Тут свині були, ну, у нас вибору немає. Наприклад, ось тут можна десь намет ставити. Ого! Ви, мабуть, побачили. Це та риба, яку ми не зловили. Вон ходить вона. Так, Ріточку я погукав, але ж не факт, що вона почула. Треба назустріч бігти. А ти чула, як я гукав? Ну, значить, все нормально, я просто ще вперед бігав. Отут швартуйся, вилазь, можеш зачепити якусь сумку. І зараз удвох вирішимо, де намет кинемо. «22 година. Але ж намет у нас вже стоїть
і покажу нашу кровать. Ось так. Ми майже розташувались. Рітуся вже щось там варганить. Зараз покажу вам, де ми розташувались. Між 29 і 28 кілометром по моїй мапі. І що я скажу? Я б навіть на годинку б сюди не приїхав відпочивати. Не то, що з ночівлею. Не знаю, хто сюди їздить, але судячи по кількості сміття в лісі, по кількості гівна в лісі, народу тут дуже багато. Я такий ліс засраний бачив на Бакоті. Ну там дійсно дуже багато народу. Тут те саме. Галявина для переночувати згодиться, у нас вибору не було. Відпочивати ні. Під Києвом, під самим Києвом набагато чистіше, ніж тут. Ходив я по дрова. Дивіться, що в лісі твориться. Це дорога. Ось. Сміття. Дивіться далі. Заходимо трішечки вглиб. Сміття, гівно, сміття, сміття. Ну, сама галявина, де ми розташувалися, начебто й непогана. Переді мною, що ми зараз бачимо. А дивіться, що за мною. Це ж бедлота тут побувала. І не одна. Раз. Ось. Два. Мені подобається цей запах. Що ти робиш? Смажу сало, а потім картоплю. Так, я побіг, мабуть, в село по пляшку, бо таку закуску просто так їсти не можна. Тільки що ходив митись і скажу, що місце для купання суперове. Ось дивіться, обрив, а далі виходить, іде довго-довго туди аж до середини. Ну, по пояс нема навіть. Це тут і діточкам комфортно купатися, і Ріточці понравилось. Ну і свиням теж тут, видно, подобається купатись. І нарешті ми сідаємо вечеряти. А на вечерю в нас, гляньте, яка смакота. Підсумки сьогоднішнього дня. Наприклад, я натомився набагато менше, бо ніч гарно поспав. День насичений, по рибі в нас дуля. Але, в принципі, все було чудово. Купалися, грибли, відпочивали, вечеряємо, лягаємо спати. Нам на добраніч. На добраніч. До ранку. Переночували ми третю ніч, засипали близько в півночі під сусідську музику, до речі, російську, а прокинулися під шум рибалок, які приїхали. І прямо на нашому місці розташовуються. Я думав, вони човен скидують. Ні, фідера розкладують. Я підходив, побалакав, кажу, слухайте, ну ми тут взагалі-то човен будемо стягувати. Так вони ще й недовольні. Кажуть, треба було човен на березі залишити, щоб вони, мов, побачили, щоб не займати. Кажу, а нічого, що намет на галявині стоїть. Це їх не засмучує. Нема настрою рибалити, піду до намету, поспав би, але ж як заснеш? Рибалки не дадуть. Вони шумлять. Ось такі у нас люди.
Ось так виглядає наша галявина зранку. Все наче красиво і гарно, але раз і два. Покупався. Незважаючи на те, що річка тут широка, 1/3 я зайшов в пояс води. Це ж я своїм купанням намагаюся рибалкам довести, що тут мілко і риби вони не зловлять. Горе рибалки. 3 закида, 3 відстріла кармака. Кажу, хлопці, тут мілко, по пояс води. Помовчали, не повірили. Я поліз покупатися. І тоді вони дійсно побачили, що там по пояс води. Ну, насправді, осінню, да, на мілині щось можна наловити. А зараз, тим паче, тут дуже сильна струя, годівничку 140 грам, і то не втримує. А от Ріточка спить, молодець. Як вона каже, хто хоче спати, той при любому шумі засне. Але це не про мене. Добрий ранок. Я таки виспався, поспав ще пару годин. Справа в тому, що після того, як я рибалкам показав, що там по пояс глибина, один залишився, а один пішов в інше місце. І, в принципі, настала тиша, і я поспав. Ну а зараз ми починаємо збиратися. На сьогодні скромний сніданок, студентський. Ми зібрані, рушаємо на фінішну пряму. До фініша нам десь приблизно 5-3 кілометра. Це буде Пухівка. Ну і можна зробити вже висновки по сплаву. Нам все подобалось. Ми здобули досвіду в свою копилочку. Зрозуміли те, що на байдарці теж зручно ловити рибу. Тільки чогось ти нічого не зловила. А ти чому нічого не зловив? Тільки зацеплявся. Тільки твої зацепи знімали. Ну, було таке. Я, в принципі, не розраховував на риболовлю. І скажу, що в такий період краще робити сплави без рибальства. Пливеш, купаєшся, відпочиваєш, музику слухаєш. Що не подобалось тобі? Ну, що багато часу на воді проводили. У нас виходить, що півдня збираємося, а півдня на воді. Треба більше часу відпочивати. Ні, ну вода все одно виснажує. Ти попробуй гребти і без звички. Для тих, хто збирається в сплав вперше, розповідаю, що буде після сплаву. Ви будете обгорілі сонечком, потім ви будете облазити, ви будете поцарапані всі, брудні, під ногтями бруд, але такий це відпочинок. Це активний відпочинок, а не для ленивих. Після такого відпочинку ще треба відпочивати. Перший день важче, на другий легше, на третій взагалі легше. Чесно кажучи, я от на даний момент готов ще днів 5 плити. Речі треба брати ті, які потрібні, які можуть знадобитися. Зайвих речей вчитися треба не брати. Наприклад, нам не згодилися сокира, майже не згодилася, пилка не згодилася, мені навіть штани і шкарпетки не згодилися. Мені гамак навіть не згодився, хоч я планувала на ньому полежати. Ще сьогодні у Тараса день народження, так що ваші привітання можете залишити в коментарях і ставте лайки. А також переходьте в опис до відео і привітайте мене на номер карти. Шуткую. Ми рушили. Так як я сьогодні іменинник, то на веслах буде тільки Рітуля. А я сьогодні святковий відпочинок влаштовую собі. Релакс. Ну це я теж пошуткував. Ну, насправді ми гребти будемо неспішно,
Так як відстань невелика, відпочиваємо далі. Рітуля, а ти готова ще в сплав? Як тобі взагалі? Ну, треба, щоб час пройшов, поки що не готова. Треба, щоб температура спала, мені дуже жарко. Коли на воді дивишся на берег, то такі гарні, красиві галявини вважаються. А насправді це не завжди так. Ну і взагалі сплав на байдарках було б веселіше, якби була компанія. Згодна? Собутильнички треба, да, Ріта? На правому березі з'явилися місця, де люди відпочивають. Це говорить про те, що є доїзд. Бо плили значну діляночку, доїзду не було, все заросше, дике. Ти бачиш, Ріта, що течії нема чим ближче до Пуховки? Так, бачу. Це через те, що земснаряди попрацювали, річку там далі углубили, і вона як ванна набирається водою, і течії нема. Шкода, що риби нема. У нас вдома є 2 стейки заморожені. Ріточка, ти мене порадувала. Мені, напевно, треба блесну поміняти. На яку ти хочеш? Щоб риба клювала. Ви не знаєте, на яку блесну риба клює? На яку зловите тоді, не знаю. Каже, поміняй мені блесну на ту, яку риба клює. Ріточка, в принципі, без різниці, на яку не клює, ото кидай собі та і все. Ти ж хочеш щось спіймати. Чесно кажучи, у нас бували погані сплави по рибі. Якось з кумом Віталієм по 3 дні плили. Якщо не помиляюсь, десь в такий час. І теж щось за сплав 1,5 рибини зловили. Але зробив висновки, що цим маршрутом можна відпочивати, рибалити. Але найкращий час це буде вересень. До фінішу залишилось нам, може, з кілометр. Плануємо фінішувати на пляжі в селі Пухівка. Загальна відстань маршруту вийшла 50 кілометрів за 3 доби десь, да? Менше. Чогось я думав, що на байдарці темп буде більше. Я думав, що 15 кілометрів на годину, це так собі шпариш, це за день, думав, пропливем те, що напланував. А воно трішечки не так. Звичайно, ті, хто спортсмени, ті, хто грибе постійно, не зупиняються, там швидкість велика. А у нас невелика. Вже чуємо, лабає музон на пляжі, а Ріточка не може заспокоїтись. Все хоче зловити рибу, бачите? Ого, закинула Ріточка, бачите куди? Давай, помагай, Тарас. А що помагай? Все, пливи туди, відцепляй. Не рви, зараз допоможу. Розповім про наші втрати. Відірвали воблера крутого, Джакал Чабі. Відірвали 1 коливалочку, 6 спун, не знаю скільки зараз коштує, гривень 100. Потім спалив я оту штучку, що вогонь розпалювати. А Ріточка якимось чином проколола наше відерце. Маленьку дірочку зробила. Поки що його викидати не будемо, дірочка зверху. Якщо не повне набирати, текти не буде. Ось і все. Фініта ля комедія. Завершується наш сплав. Просто фарт. Дощик мені зараз допоможе мити байдарку, але сушити він її мені не допоможе.
Ось так сохне байдарка і речі. Пройшло півгодинки, вийшло сонечко. Сушиться потроху байдарочка, сушаться потроху речі. Триває процес складання човна. Ну а я поки що чекаю Ріту. А ось і мій директор їде. Але ж без кави дороги додому не буває. Ось і закінчилась наша пригода. Їдемо додомку. До наступних пригод! До зустрічі!